живуть волинська громада, влада і прості волоняни, розповість в інформаційному блоці творча команда «Сфера ТВ Луцьк». Мої вітання. З вами в студії Ірина Муза. Тролейбуси та автобуси Луцького заводу «Богдан Моторс» користуються неабияким попитом чи не в всіх регіонах України. Сьогодні на потужне виробництво прибули потенційні партнери з кількох областей, що, так би мовити, з середини побачити процес виготовлення красенів, котрі вже незабаром курсуватимуть їхніми містами. Чим цікавились найбільше та чи входить число бажаючих придбати техніку в Луцьку – дивіться далі. В яких умовах із застосуванням яких технологій народжується, так би мовити, техніка, нині знана не лише в межах України, а й за кордоном, мають можливість оглянути гості Луцького заводу «Богдан Моторс». Мета цієї зустрічі була донести до наших замовників, до наших клієнтів специфіку нашого виробництва, можливості нашого виробництва, наші досягнення, оскільки ми удосконалюємо конструкторські розробки і вважаємо, що продукція наша становиться краще. Люди побачать це, скажуть свої якісь думки, висновки після того, як побачать процес виробництва. Я сподіваюся, що це дуже корисно для підприємства і для наших замовників. Поступово цех за цехом, де створюють найдрібніші деталі та конструкції, полірують, фарбують та аж до повного збирання готових красенів побували потенційні покупці заводу «Богдан Моторс». До прикладу, ось цей тролейбус у червоно-сіро-білих тонах готують до відправлення в Івано-Франківськ. А це цілий ряд рожевих тролейбусів проходять, образно кажучи, останній етап приготування. Невдовзі ці красені курсуватимуть містом Кременчук. Інженер технічного відділу Кирило Бражник, що приїхав на завод «Богдан Моторс» з Черкас, стверджує, вражений високими технологіями та європейськими підходами до виготовлення техніки. У нас такі самі їздять тролейбуси, 8 штук, тому просто, по-перше, цікаво подивитися, як далі модель розвивається. От, можливо, якісь і самі зміни собі теж внесемо, замовимо завода. В цілому, от, в порівнянні у нас з тролейбусом вже 2 роки, і от в порівнянні от з цим тролейбусом видно, що завод працює над вдосконаленням конструкції, це дуже-дуже приємно. Вінниця – ще один потенційний замовник заводу «Богдан Моторс». Представник міського транспортного підприємства Олександр Коваль роздивляється та вже міркує, скільки замовлятимуть тролейбусів. Знайомитися з продукцією заводу. Враження приємні, зміни є в заводі. Даємося замовляти тролейбуси. Ми роздивляємося різні варіанти. Також схиляємося до «Богдан», до українського виробника. Серед сьогоднішніх гостей заводу «Богдан Моторс» і заступник начальника управління транспорту та зв'язку Луцької міської ради Олександр Середа. Ми прийшли оглянути наші потужності міського підприємства, подивитися, яку продукцію виробляють. І це є достойна продукція на ринку. Якщо вона достойна, то чому вона не їздить у Луцьку? Вона не їздить на сьогоднішній день в Луцьку, оскільки бюджет не може потягнути на сьогоднішній день таку вартість транспортних засобів. Тобто виходить так, що в інших областях посадовці знаходять гроші у скарбниці на новий та якісний транспорт, а в Луцьку поки вистачає лише на вживану закордонну техніку, яка, так би мовити, вже дихає на ладан. Ми показали наше виробництво, щоб могли подивитися не тільки зовнішній вид нашої техніки, але безпосередньо технологію, що складається конструкція, момент, коли вона, як кажуть, зароджується і виробляється. Перший заступник директора заводу «Богдан Моторс» стверджує, що готові співпрацювати з усіма без винятку, а надто з Луцьком. Адже насправді дуже боляче спостерігати, каже пан Ярослав, коли продукція, яка народжується у Луцьку, курсує скрізь, окрім самого обласного центру Волині. Після оглядин представники регіонів діляться між собою враженнями та окреслюють, скільки транспортних засобів планують придбати. Сподіваємось, що такі ж світлі думки після побаченого відвідають голови і наших керманичів. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Площі для нового житлового будівництва, ділянки під соціальні об'єкти, планування нових територій – це все довгий час було неможливим для міста Ківерці. Чи змінилася ситуація сьогодні і що зробила місцева влада для цих змін, дізнаємось з наступного сюжету. Місто Ківерці вже давно турбує гострий земельний дефіцит. Не дивлячись на велике бажання будувати житло та розвивати бізнес, місцевим мешканцям просто ніде. Адже навкруги суцільний ліс. Єдина доступна територія – 50 гектарів колишньої військової частини. Інших територій, як землі Держлісфонду або військова частина, більш немає земель, які можна використати для потреб міста. Місто географічно з усіх сторін
оточені лісом. У нас немає ріллі, у нас немає інших угідь вільних. Заступник Ківерцівського міського голови Таїса Цюрик зазначає, що межі міста затверджені ще 2001 року, та вони вже давно не актуальні. Тодішніх додатково включених 184 гектари земель лісового фонду так і не вдалося освоїти. Взагалі межі міста Ківерці були встановлені у 2001 році. Тоді було включено додатково в межі міста 184 гектари земель лісового фонду, але ці землі не вдалося залучити для потреб міста в зв'язку із зміною законодавства і в зв'язку з тим, що генеральний план міста вже був застарілим. За словами пані Таїси, чинний міський голова давно клопотав у різних інстанціях про вирішення цих наболілих територіальних питань. Ініціативи ківерцівської влади знайшли розуміння та погодження, зокрема, в заступника голови Держлісагентства України Володимира Бондаря. На даний момент новий генеральний план міста вже розроблений і пройшов відповідну експертизу. Невдовзі його надішлють до облдержадміністрації. Після того, коли в нас вже будуть межі міста встановлені, далі ми можемо піднімати питання і клопотати про передачу нам частин земель Державного лісового фонду для потреб міста. Створення Ківерцівської ОТГ, ймовірно, стане додатковим поштовхом і для розвитку міста, і для покращення інфраструктури приєднуваних сіл. При цьому колосальна робота міської влади, пророблена останніми роками в частині планування та розширення меж міста Ківерці, слугуватиме інструментом задоволення потреб мешканців у розбудові необхідних об'єктів. А там, де будуються, думають про майбутнє, народжують дітей, закладають надійний фундамент щасливого життя. Ангеліна Гущина, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Лікування без діагнозу та прогнозів. Волинянка Катерина Мацюк, яка вже більше 2 місяців їздить з 1,5-річним Матвійком по місцевим медзакладам, вкрай незадоволена тим, як лікують її сина. Натомість медики запевняють, що роблять все, що у їх силах. Про причини непорозуміння та рецепти одужання для маленького Матвійка дізнавались наші журналісти. Спершу жінка з 1,5-річним сином потрапила до рожищенських медиків. Лікували бронхіт. Нічого путнього з того не вийшло, бо, як виявилось, діагноз був хибним. З ускладненнями поклали до обласної дитячої лікарні. Вердикт місцевих ескулапів – стороннє тіло у легенях. Зробили на першу бронхоскопію. Після першої бронхоскопії йому стало зразу вже легше. І періодично у нас повторювалося, на кожного тижня, субота у нас було це стороннє тіла, бронхоскопії. І сьогодні нам медсестра сказала, що планують нас на випуску. Ну просто на випуску. І дитина вчора таке виробляла після реанімації, що я не могла його не втримати, нічого, він кричав до посиніння просто. Далі справи, розповідає Катерина, лише погіршувались. 4 бронхоскопії, реанімація та довжелезні списки ліків, які потрібно було купувати щодня. І так вже більше 2 місяців. От Мартинюк говорить по-різному. Перший раз він говорить, що у нас підозра на вроджену ваду, треба оперувати. Підозра, він сказав, що треба на Київ. Зараз, як він за 2 місяці, скільки я просила, ну, по-хорошому так, якби просила, направити нас на Київ на обстеження, на дообстеження. Ні, ніяких випусок, ніяких заключень за бронхоскопії мені не дають. Кажуть, ви не маєте права, ми не маємо права вам надати це. Проконсультувавшись з юристами, Катерина впевнилась, що має право знати всю інформацію щодо лікування її сина. З сьогоднішнього дня жінка відмовилась, аби Матвієві кололи антибіотики, і за будь-яку ціну прагне добитися направлення до Київської дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадит». А ось і той самий завідувач ургентно-хірургічного відділення. Медик заперечує слова Катерини та запевняє, що робить все можливе задля одужання хлопчика. Чи ви направите їх все-таки в той Київ? Ну, звичайно. Направите? Мама свідок того, що я вже... Скільки, мама, я вже хочу вас в Київ направити? Скільки часу? 2 тижні вона вже, говорить. Якщо не більше, правда? Ну, якби там прийняли і сказали мені, направляйте, то я вже б направив. А там не приймають? А там поки що не приймають. Медики обласної лікарні запевняють, що радяться щодня, як між собою, так і з київськими колегами дитячої спеціалізованої лікарні «Охмадит», як їм бути далі та чи є нагальна потреба відправляти Матвія негайно до столиці. Наразі, каже лікуючий лікар Олександр Сльозко, дитина у стані середньої важкості з позитивною динамікою. Кожен день консультуюся в торакального хірурга з Києва. Сьогодні призначена консультація гастроентеролога, і ми маємо узгодити, тобто якусь призначити антирефлюксну терапію. Це все маю узгодити з гастроентерологами, ну і паралельно ще додатково обстеження невропатолога. Після нормалізації стану відпускаємо їх додому подивитися. Розумієте? А тоді вже в плановому порядку, якщо що, це все узгоджено з торакальним хірургом в Києві,
вони приїдуть туди на консультацію. А щодо того, що Катерина відмовляється від антибіотиків, а окремі ліки взагалі відмовляється купувати, медики просто розводять руками та водночас запевняють, що від цього у хлопчика стан здоров'я лише погіршується. Тож, вочевидь, обом сторонам, попри усі образи та емоції, у цій ситуації таки варто знайти спільну мову та зробити усе можливе, аби Матвійко якомога швидше одужав. Вікторія Яценяк, Микола Гусар, Сфера ТВ Луцьк. Реєстрація кандидатів у депутати та на посаду сільських, селищних та міських голів завершилася. Нині триває агітаційна кампанія. Як представляють себе висуванці та які вимоги ставлять до нових депутатів люди, ми дізнавались у Ківерцях. Виборча кампанія в розпалі. Голосування відбудеться 23 грудня, а нині чи не найцікавіший період. Адже голоси людей та їх прихильність кандидатам потрібно здобути. Тому потенційні обранці громади та претенденти на посаду міського голови активно працюють над своїм іміджем. Голова Ківерцівської територіальної виборчої комісії Григорій Павленко розповів, що зразки агітаційних матеріалів вже подали представники Аграрної партії, Свободи, БПП «Солідарність», а також бажаючи стати очільниками ОТГ Володимир Жгутов та Ірина Куцик. Та без проблем, продовжує голова комісії, теж не обійшлося. Зокрема, труднощі сьогодні і є скарги, нарікання, вірніше, на те, що затягують з відкриттям виборчих фондів районної організації політичної партії ВО «Свобода» і трошки запізнюється об'єднання «Самопоміч». Зв'язано ніби це з тим, з якимись технічними збоями. Григорій Павленко зустрівся з представницею Приватбанку, яка повідомила, що незабаром рахунки усіх, хто звернувся, будуть відкриті. Ще однією родзинкою у Ківерцях стала поява фальшивих агіток, нібито від радикальної партії. Появилася невідомо звідкіля, які брошури, очевидно, компрометуючого характеру з метою скомпрометувати радикальну партію Ляшка. Що видно, агітка не підписана. За словами Григорія Павленка, представники радикалів від такої листівки відхрещуються. Чоловік каже, що це прояв брудної негативної агітації. Звідки ж поміж людей з'явився агітаційний продукт – невідомо. До слова, самі мешканці агітаціям не дуже то й довіряють. Мовляв, голосувати варто за вже знаних людей, які зарекомендували себе вчинками та справами. Звичайно, кого знаю, бо обіцяти можна багато. Напевно, що на попередніх, які були. Ні, вчинками. В першу чергу вчинки. Оминаючи питання конкретних прізвищ і партійності, ми поцікавилися у ківерчан своєрідним ідеальним образом кандидата. Таким чином дізналися щодо якостей нового обранця громади, вимоги у місцевих мешканців наступні. Повинна бути цілеспрямована людина, яка просто дбає про майбутнє наших мешканців. Ну, надійна, звісно, так. До людей бути чесною, співчутливою, надійною, звичайно. Відповідати за свої слова, а не проста болтовня, що була. А що до надійності? Ну, надійність теж, звичайно. До своєрідного моменту істини лишилося 2 тижні. Вибори у Ківерцівській ОТГ відбуватимуться за партійними списками, тому в бюлетені фігуруватимуть спочатку партійні організації з лідерами списків, а потім кандидати в окрузі. Проте, як ми помітили, люди зосереджують увагу на особистих якостях. Відтак, загальноукраїнські рейтинги впливатимуть на вибір менше, чи то соціалісти, чи солідарність, аби людина, як то кажуть, була хороша. Ангеліна Гущина, Антон Онищук, Сфера ТВ Луцьк. Ми вдячні за співпрацю нашим партнерам інтернет-виданням «Перше», «Район», «Луцьк», «Конкурент» та «Волинська правда». Глядачів запрошуємо стежити за нашими сторінками та каналами у Facebook, YouTube і Telegram. Дивіться нас у кабельній мережі «Воля». Більше прикрас та ілюмінації на вулицях. Ближче і ближче святковий період. Підбиваємо підсумки та плануємо радісні імпрези. Побачимось!